Добре з Господом, як добре жити з Господом, цього не зрозумієш просто так. Це треба пережити серцем і розумом, у молитві, на колінах, у сльозах. Як добре з Господом, не тільки коли добре, не лиш тоді, коли благословіння є, але й тоді, коли не в перший раз, а вкотре життя безжалісно, без перестанку б'є. Тоді, Господь, єдина є надія, коли за хмарами не видно вже мети, коли втрачаю друга, коли зрада, аби, мій Боже, залишився ти. Аби лиш ти, Господь мій, залишився, з тобою я усе переживу, і я б не впала, якби світ весь похитнувся, тому що я живу, тобою лиш живу. Я все переживу, і біль, і розлуку, і зраду, і наклепи, і плітки, коли до найдорожчого протягнуть руку, аби, мій Боже, залишився ти. Це не прості слова і вислови крилаті, це все моє життя, моє єство. Лиш Господом у світі я багата, він пастир мій, цілюще джерело. Ви думаєте, мені добре з Богом, тоді лиш, як Господь мені дає, коли він йде зі мною крок за кроком, зціляє, милує, благословіння ле. Господь мені і часто дорікає, і б'є мене, як батько добрий б'є, не тільки як дитя мене плекає, але веде мене, долинами плачу веде. Господь тоді стає ще більш дорожчий, рідніший, ближчий понад все, коли із ним іду на хрест Голгофський, коли долинами він на руках несе. Коли він б'є і рани сам лікує, коли своєю волею вершить усе, коли він плаває, чистить і шліфує, коли прощає і піднімає до небес. Добре з Господом, як добре жити з Господом, з його джерел душа живі потоки п'є. Багато є божків у неба просторі, але з таким, як мій Бог, добре жити є. Амінь.